Чехія зможе продавати Україні летальну зброю. Про це повідомив посол Республіки Радек Матула. За словами дипломата, чеські виробники військової продукції вже контактують з українськими партнерами. Щоправда, про якісь конкретні домовленості поки що не йдеться. І нагадаю, з 2014 року діяла заборона на поставки чеської військової техніки і матеріалів до України.